Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до ефіру Суспільного. А долучатись можна, окрім радіо і телебачення, і ще до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. У Запоріжжі реалізується проєкт «Підтримка вразливих груп населення у період пандемії, пов'язаної з COVID-19», метою якого є забезпечення доступу до соціальних послуг, йдеться на сайті благодійної організації «Мережа 100% життя». На кого розрахований проєкт і в чому особливість допомоги, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Сергій Старостенко, виконавчий директор благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Доброго дня. Доброго дня. І також з нами сьогодні Людмила Шевченко, соціальна працівниця цієї ж благодійної організації. І вас вітаємо. Доброго дня. Отож, більш докладніше хочеться від вас почути інформацію про те, що це за проєкт, на кого розрахований. Так, наш проєкт, він реалізовується з 8 серпня цього року до кінця 2020 року. Проєкт має назву «Підтримка вразливих груп населення у період пандемії, пов'язаної з COVID». Реалізується, як вже сказала Поліна, благодійна організація «Мережа 100% життя Запоріжжя» за фінансової підтримки міні-гранту проєкту Європейського Союзу «Підвищення потенціалу ОГС соціальної сфери України», що фінансується Європейським Союзом, і додатково реалізується благодійна організація «Мережа 100% життя Рівне». Тобто багато донорів в цьому проєкті. Проєкт, ну, як ми сказали, вже направлений на вирішення проблем, які були пов'язані з ковідом. І ми у своєму проєкті обрали такі ключові категорії верств населення, да, на кого буде направлений цей проєкт. Це люди, які звільнилися з місць позбавлення волі, це бездомні люди і, в принципі, населення, яких торкнулася проблема COVID, і які потребують там якихось консультативної допомоги. А чому вирішили звернути увагу саме на ці категорії населення? Адже ваша організація працює переважно з ВІЛ-інфікованими. Так, наша організація, вона існує 15 років, і наша така основна уразлива група, з якою ми працюємо, це люди, які з ВІЛ-інфекцією живуть. Але в нас ще ми надаємо послуги людям хворим на туберкульоз, засудженим, ув'язненим, звільненим. На самом дуже багатий спектр у нас широкий, кому ми надаємо послуги. І в нас вже є проєкти, були, які ми працювали з бездомними людьми. І зараз ми працюємо, це скринінг на туберкульоз. І у 2018 році ми реалізували проєкт з нашого обласного за обласне фінансування. Це був проєкт по соціальній інтеграції, реінтеграції бездомних. Тому, коли ми побачили заявку, да, на такий конкурс, який об'явив Європейський Союз, то, звісно, ми почали вивчати проблему, кого ж торкнулася пандемія COVID. Вона торкнула, звісно, нас всіх, да, але є такі верстви населення, для яких наслідки коронавірусу, ну, пандемії самої, впливають більше. І вони відчувають гостріше ці наслідки. Тому ми обрали ці верстви населення, тому що вони мають менший доступ до медичних послуг, вони мають менший доступ до притулку, їжі, води, гігієни, до джерел доходу. Також ці групи, вони менш обізнані, так? Якщо у нас є там мобільні телефони, телебачення, майже ось де є реклама, що робити, ну, як себе поводити з ковідом, да? То ми обрали ці групи, бо в них немає цієї інформації. У чому особливість допомоги? Наступним нашим питанням, так, це навіть в проєкті, спочатку було, кого обрати в проєкті, да, з ким ми будемо працювати, а вже потім ми так вже вивчали, які потреби, да, необхідні для нашої вразливої групи. В нашем проекте это, прежде всего, психологическая поддержка населения. В период карантина очень много людей пострадало, нарушались права человека, да, а именно это и увольнение было с работы,
Вот, не было массовой информированности о том, что предоставление услуг, да, таких как заключение декларации семейным врачом, люди думали, что они не могут даже обратиться в больницу, если у них нет заключения с семейным врачом. Поэтому и возникла такая идея помогать такой категории населения. У нас есть юридическая поддержка, у нас есть социальная поддержка, это консультация и по трудоустройству, а также у нас есть телефон горячей линии, он бесплатный, может любой человек позвонить. Это такой 0800-407-406. Сейчас обращаются люди, которые не могут восстановить документы. Вот, мы перенаправляем, мы даем алгоритм действий, с чего нужно начинать. Вот, есть люди, которым уже по 25-30 лет, а у них не было никогда паспорта. Вот, то есть полностью информируем, какие шаги действий должны быть у человека. Очень важно желание человека, да, как-то меняться, как-то интегрироваться в общество Запорожья. Вот. И декларация с семейным врачом, флюорография, обследование на ВИЧ-инфекцию, а также полное сопровождение. Мы поддерживаем, даем бездомным одежду и обувь. Вот. Кому необходимо, это продукты питания. В места поселения людей бездомных мы привозим питьевую воду. И это мы делаем на постоянной основе. Также в период карантина мы информируем о мерах предосторожности и выдаем антисептики, маски. И на данный момент у нас довольно большое количество людей, которые уже остались очень довольны нашим сопровождением. У нас есть человек, который официально устроился на работу. Есть человек, который не мог доехать домой, потеряла документы. Мы сделали все возможное, чтобы отправить человека домой. Уже звонила и говорила, что благодаря только вам я сейчас нахожусь дома. Также у нас есть... Это же люди рассказывают истории таких успехов, да, за такий короткий термін реалізації проєкту. В принципі, 8 серпня місяць такий був у нас підготовчий етап проєкту. Так ми там готували всю літературу, яку будемо поширювати через наших, для наших партнерів, і в тому числі людей, які до нас звернуться за допомогою. Ми організували круглий стіл, був проведений на початку вересня, це 2 вересня, з нашими партнерами, де ми повідомили про такий проєкт, про те, що ми можемо співпрацювати разом, ну і яку допомогу ми один одному можемо додати. Наш проєкт, він такий великий і, в принципі, він має таких 3 завдання, да, основні. Основне завдання наше, ми розділили на 3 завдання, рішили поділити в проєкті. Це перше завдання – забезпечення функціонування телефонної гарячої лінії з психологічної та юридичної підтримки особам, які відчувають, що їхні права були порушені. І для тих людей, хто відчуває емоційне вигорання в умовах обмежених викликаних пандемією. Під це завдання ми обрали такий пакет послуг, як ми вважаємо, буде поки що необхідний. Зараз ще добавлю, це такий інноваційний проєкт, він коротенький, але ми пробуємо на ньому, вивчаємо, які потреби, да, необхідні уразливим групам, кого торкнулася епідемія ковіду. І вже надалі ми плануємо там більше розширювати цей проєкт. Також друге завдання – це вже надання соціальної допомоги бездомним та звільненим з місця позбавлення волі. Бо також ми в період пандемії, особливо коли були перекриті транспортне сполучення, люди звільнялися з місць позбавлення волі, але їм ніяк було добратися, і, в принципі, ні за що, і ніяк. І, звісно, люди десь перебували у великі міста, так, ну, Запоріжжя, наприклад, і десь разом там, з іншими бездомними особами коротали свій час, щоб якось, ну, тому що далі неможливо було добратись. І тому, ну, чому через ми цю групу також включили цей проєкт.
Каждому человеку у нас индивидуальный подход. То есть потребности человека мы вместе обсуждаем, что самое необходимое именно в этот период времени. Да? Кому-то важно восстановить документы, кому-то важно продукты питания получить, кому-то устроиться в общежитие, реабилитационные центры, человек, который терпел насилие со стороны близких. Да? Есть у нас кризисные центры. Вот. Мы помогаем пройти все анализы, все обследования, которые сейчас необходимы. Это также и тесты на коронавирус нужны, и РВ, и флюорография. И мы делаем все возможное, чтобы в минимальные сроки человек все это прошел и уже была крыша над головой. Вот кризис-центр рассчитал на 3 месяца, но у нас есть такие ребята, которые с места лишения свободы, они не против и в реабилитационные центры поселяться. И также мы делаем все возможное, чтобы это ускорить этот процесс, и потому что уже осень, вот, чтобы люди имели место, где жить. Комплексна допомога існує, коли людина звертається за декількома ось допомогами одночасно? Чаще всего так и бывает. Именно комплексная допомога, чаще всего это им нужны и продукты, и гигиена, и элементарные вот вещи, да, казалось бы, вот они же не имеют доступа к воде, ну вот в местах поселения. И поэтому мы и обговорили тот момент, чтобы ездить и постоянно привозить, на постоянной основе привозить питьевую воду. З моменту старту проєкту вже є якась ваша внутрішня статистика, скільком вже допомогли? Да, конечно. Ну, вже ми допомогли станом на 10 вересня 52 особам. Це якщо брати наше завдання 2 – забезпечити надання соціальної допомоги бездомним та особам, звільних з місця позбавлення волі. 35 громадян – це були бездомні громадяни, і 17 – це особи, які звільнилися з місця позбавлення волі. Це такий за короткий термін, в принципі, за вересень місяць вже такі результати. Чи можна сказати, за якою саме допомогою вони зверталися найчастіше? Чаще всего это продукты питания, гигиена, это декларация к семейному врачу, потому что не имеют элементарного доступа в больнице. А также пытаются трудоустроиться на работу. Это мы сейчас уже будем с центром занятости, у нас же был круглый стол, обговаривались и помогаем этим людям. Но чтобы устроиться официально на работу и стать центром занятости, нужно восстановить документы. И поэтому у нас все это поэтапно. Да, находим тот вопрос, который на самом деле вот сейчас волнует этого человека. И восстановление паспорта, это такой не короткий период времени занимает. А потом уже центр занятости. Но у нас есть уже 2 человека, которые устроились официально на работу благодаря этому проекту. Нашли, помогли. Якщо це не вразливі категорії населення, якщо звичайні люди, які під час карантину втратили роботу або чиї права були порушені, вони теж звертаються? Звісно, на гарячій лінії ми навіть не спрашуємо, яка це категорія. Ми повністю весь комплекс услуг, який є, ми оказуємо цим людям. Можна звернутися лише на гарячу лінію або у вас працює консультаційний пункт? Так. На почтовой 4А у нас в помещении Красного Креста почтовая 4А. И с 9 до 2 часов работает консультационный пункт, куда может обратиться любой человек. Ми маємо коментар адвоката, голови правління громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя» Антоніна Шустак. Цей коментар про те, чи зверталися за юридичною допомогою люди, котрі під час карантину втратили роботу, або ті люди, права котрих були порушені. Послухаємо його. Протягом березня-травня 2020 року до нашої організації звернулися 7 громадян з питаннями, пов'язаними з порушенням їхніх трудових прав. 3 з осіб зверталися з питаннями щодо відпустки за власний рахунок, яку вони були вимушені піти за вимогою роботодавця, а 4 – це якраз громадяни, які втратили роботу, так як працювали за цивільно-правовими угодами. Як з'ясувалося в подальшому, цивільно-правові угоди були укладені формально, тобто у громадян не було другого примірника угоду, роботодавцям не сплачувались податки за ці угоди і, відповідно, не були здійснені виплати, про які йшла домовленість на початку укладання такої угоди між працівником і роботодавцем. Вирішити ці питання цього мирного врегулювання спору не вдалося. І на сьогоднішній момент даними громадянами подані відповідні заяви до суду.
Звертаю увагу, що з травня 2020 року, на мій погляд, кількість звернень громадян щодо порушення їхніх трудових прав зменшилась. Можливо, це пов'язано з тим, що і фізичні особи-підприємці, і роботодавці були звільнені від сплати військових платежів. Тож ЄСВ, що дало можливість їм залишити працівників і, відповідно, зменшити свої видатки на податки. Ми слухали коментар Антоніни Шостак, адвоката, голови управління громадської правозахисної організації «Гіда Запоріжжя», про те, чи зверталися за юридичною допомогою люди, котрі під час карантину втратили роботу або ті права, яких було порушено. Щодо вашого проєкту, які саме ресурси маєте, чи співпрацюєте з іншими організаціями, або все ж таки все маєте в штаті всіх спеціалістів? Нет, мы вообще всегда за сотрудничество с партнерскими организациями. Вот даже у нас был случай, когда человек без рук, без ног, мы нашли его в местах поселения, и партнерская организация «Красный крест» выдала ему новую инвалидную коляску. Вот. И также и центры занятости, и миграционные службы, и благотворительные фонды, там «Каритас», там всевозможные организации, которые есть чем нам помочь, и чем мы можем им помочь. Мы всех рады в своєму проєкті видіти. Тобто можна долучатися тих, хто, можливо, саме зараз нас слухають або бачить. Звісно. Як саме долучатися і до кого звертатися тоді? Я зараз кажу про організації, які хочуть приєднатися. Ми провели вже круглий стіл на 2 вересня, як я казав, і з основними нашими партнерами це і філія ДВУ, Центр пробації в Запорізькій області, бо вони відповідають за звільнених. Управління соціального захисту населення міської ради, служба зайнятості, обласна, міська та районна. Також це такі благодійні організації, як «Любов без кордонів», благодійна організація «Карітас Запоріжжя», «Ліга добра Дніпро», товариство «Червоного Христа України». Тобто це всі наші партнери, яких ми з ними озвучували, і, в принципі, ми десь всі взаємозв'язані, так, перетинаємось і допомагаємо одні і той же ж категорії населення. Допомагаєте лише в місті або і в області? Поки що в місті ми працюємо. У нас був у 2018 році за фінансування Департаменту соціального захисту населення, ми працювали і в області. А зараз тільки цей проєкт такий поки в місті, в Запоріжжя. Але я ж кажу, ми плануємо його далі розширити з нового року і, можливо, вийти і на райони. Як інформуєте людей? Звідки їм дізнатися, що існує такий проєкт і що можна звернутися за допомогою? Ми виїжджаємо на виїзди, і там, де, наприклад, кормять людей, да, бездомних, є такі організації, які устраивают обеди. И там информируем, просто рассказываем о том, что какую помощь может предоставить наш проект. И там обращаются, они потом приходят к нам на почтовую 4. Листівки також ми друкували в проєкті і залишаємо, зараз надсилаємо і вже десь вони знаходяться. Це проєкт наш у наших партнерських організаціях. Тобто, якщо там прийдуть люди, які потребують такої допомоги, вони можуть за листівкою, там є контакти, адреса, вся необхідна інформація і послуги, які ми надаємо, також є ці листівки. Бікборди. Також запустили гарячу лінію у вересні, з 1 вересня по місту Запоріжжя висять бікборди з короткою інформацією про проєкт, там є контактні дані. І дійсно, якби це не було, працює сарафанне радіо, так ми його називаємо, коли декілька там осіб отримали послуги, да, а потім передають комусь із свого охоплення найближчого. І так клієнти приходять до нас в організацію. Якщо клієнтів дуже буде багато, чи встигнете всім допомогти? Ні, звісно, у нас є. Ми розраховували на певну кількість також людей в проєкті, тому всім, на жаль, ми не зможемо допомогти. І дійсно, ми, як казала Людмила, робимо з людьми, які дійсно бажають змін, так, ми робимо аналіз плану оцінки потреб їхнього клієнтів. Потім вже складаємо індивідуальний план, як по ньому працювати, кому що потрібно. І люди, якщо вони дійсно хочуть, то з нашої допомоги, з допомогою наших партнерів можна повністю задовольнити потреби людини, яка звернулася до нас. А чи звертаються з такими запитами, на які ви можете відмовити?
Чи допомагаєте абсолютно? Так, ну, на гарячі лінії. Поки що не було. Або на гарячі лінії, як ти казала, що за грош, за матеріальною допомогою. Так. Звертаються люди, ну, звісно, ми відмовляємо, бо надаємо трішки інший спектр послуг. Я думаю, что наш консультационный кабинет недаром в Красном Кресте находится, потому что там у них до этого было очень много проектов, которые помогали именно бездомным людям и, ну, людям, которые попали в трудную жизненную ситуацию. И эти люди периодически приходят, вот, которые есть те, которые уже интегрированы в общество Запорожья, а есть те, которые до сих пор живут на улице. И приходя в Красный Крест, они видят этот кабинет, они видят другой, совершенно другой проект, немножко другие услуги, вот, и они вот сейчас вот в нашем проекте. Чи може соціальний працівник, наприклад, з розмови, лише з розмови з людиною, зрозуміти, що це дійсно та людина, яка хоче допомоги, яка хоче змінюватися? Конечно, но дело в том, что если человек пришел и сразу просит денег, то есть он говорит, у вас есть, я хочу только денег, мне не надо никакие, никакие продукты, никакие там вещи, вот, то понятно, да, этот человек уже где-то живет, да, он только деньги или там, например, медицинскую помощь, это именно материальная, вот, ну, это немножко не с нашей категории. І все ж таки, повертаючись до основної діяльності вашої організації, згадаємо людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Чи змінилися їхні потреби під час пандемії і чого зараз їм не вистачає? Ось якраз промовили про ВІЛ-СНІД, ми також ще в нашому проєкті тестуємо на ВІЛ. Без цього не обходиться. Ну, як звісно, пандемія, ну, торкнулася усіх, да? Люди, які живуть з ВІЛ, для них це, звісно, такі напевні виклики, тому що, ну, особливо, коли було перекрите транспортне сполучення, то необхідно було добиратися якось до центру СНІДу або до сайтів, де знаходяться сайти РТ, які надають ВІЛ-позитивним людям ліки, так? І з цим була проблема, тому що людина, яка ВІЛ-інфікована, яка приймає лікування, повинна щоденно приймати ліки. І якщо цих ліків немає, то це ризики життя. Так? Тому, мабуть, до сьогодні є потреба у доставці АРТ. Тобто нашим пацієнтам, клієнтам, які не можуть добратися самостійно там, у місто Запоріжжя, або там у найближчий сайт АРТ, щоб отримати терапію, тому ця послуга от залишається досі актуальною. І, звісно, це інформаційні послуги і консультування, тому що люди з ВІЛ, вони мають знижений імунітет, так? І вони більш, оця інформаційна така кампанія, що ковід небезпечний, там він спочатку, ну, з'являється у людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Тому ще наших пацієнтів, ВІЛ-позитивних людей, клієнтів треба консультувати щодо інформації правдивої щодо COVID-2019. Скажіть, будь ласка, проєкт триватиме до кінця року, що потім? Дуже сподіваюся на продовження. Це наше завдання 3 цього проєкту – це розробити і забезпечити систему надання послуг стабільно вразливим верствам населення під час пандемії. Ну, будемо говорити про ковід під час пандемії COVID-2019. Ми плануємо, чому ще відкрили гарячу лінію, також зібрати потреби і проаналізувати їх, з якими потребами більше всього люди звертаються, да, до нашого проєкту, щоб потім ми могли презентувати результати цього проєкту депутатам нашої міської ради, органам місцевого самоврядування, щоб привернути увагу до цієї проблеми, да, ну, до актуальності, з якими труднощами стикаються. Також завдання нашим 3 – це є розробити модель центру адаптації для бездомних та звільнених з місць позбавлення волі. Тобто є потреба до сих пір, ну, вона вже давно є в нашому місті, на жаль, так не організоване місце для бездомних та звільнених, які можуть, наприклад, перебути якийсь період десь. Ну, не на вулиці знаходитись, да, а десь там, наприклад, в реабілітаційному центрі. У нас залишається 20 секунд. Давайте наостанок тоді ще раз нагадаємо телефон гарячої лінії. 0800-407-406. Якщо немає телефону, чи можна прийти? Якщо так, то куди? Почтовая 4А. Здання Красного Креста. Работает консультаційний пункт з 9 до 14.00.
Ну і також в офіс благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» знаходиться, ми недавно переїхали, ми зараз знаходимося на вулиці Незалежної України, 39А. Тож ви знаєте, друзі, куди звертатися. Про проєкт «Підтримка вразливих груп населення у період пандемії» ми сьогодні говорили. У нас в студії були Сергій Старостенко, виконавчий директор благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя», та Людмила Шевченко, соціальна працівниця цієї організації. Ми дуже вам дякуємо за інформацію. Дякую. Спасибо. В студії працювали Олександр Паштенко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».